Вітання усім телеглядачам! Вітаємо вас суботою з вихідним. Сьогодні ми приготували ось такі красиві, рум'яні, смачнющі, гарячі бутерброди у духовці. І разом зі мною сьогодні дегустувати цю смакоту будуть мої колеги Наталя та Василина. Вітаю, дівчата! Вітаю! Отож, дівчата, пропоную спробувати. Дивіться, який на вас дивиться. Давай, Наталя, давай такому попідсуваю ближче. Вибирай, Василинка. Вони ще гарячі, обережно. Так. Хлібчик у нас підрум'янився, став такий хрусткий. Зверху все розплавився. Дуже смачно. Спробуйте, дівчата. Цей смак дуже нагадує міні-піцу, така, коли не маєш, наприклад, часу, біжиш на роботу або обідні перерви, щось захотілося смачненького, то можна таке приготувати. Дуже смачно. Так, це готується буквально хвилин 10, 5-8 хвилин в духовці, ну і 5 хвилин просто нарізати інгредієнти. Інгредієнти можна змінювати. Замість помідорчика можна взяти грибочки, болгарський перець. Кобаску також можна змінити на скопчину, можете взяти варену, можете взяти шиночку, сир також, будь-який, моцареллу, гауда, аби гарно плавився і був для вас смачним. Тобі як, Наталі? А можу сказати, що діти мої такі бутерброди люблять. У тостері готують. У тостері підігріваєш ріночки в тостері? Так, і вони люблять самі готувати, бачать, що наш чоловік збирається на роботу, вони кажуть, о, ми хочемо такий самий бутерброд, як татко. І все беруть собі з холодильника, що потрібно для бутербродів, накладають і самі собі готують. Ну це класно, класно, коли дітки самі знають, що вони хочуть, допомагають мамі, самі себе годують зранку, економлять мамі час. Але це класний такий перекус, сніданок для діток. І справді в обідню перерву прийти швиденько собі щось готувати гаряче, з чаєм випити. Плюс воно ситне, оскільки хліб, сир, ковбаска, воно ситне, швидко готується і просто готується, і бюджетно. Тобто майже всі ці продукти в кожного є в холодильнику. Інгредієнти можна змішувати, можна також викладати шарами. Тобто ми змішали все і наклали, запекли. Можна шарами, там сирок шаром, ковбаска, помідорчик, можна шарами накладати. Також можна змастити сам хлібчик або батон, або тост якийсь, соусом якимось, кетчуп, наприклад, або тартар. Ну, в принципі, будь-який соус, який ви полюбляєте, можна додати на низ, потім вже викласти саму начинку. Також буде дуже смачно, але експерименти залежать від вас. Все, що ви полюбляєте, можете викладати на свій гарячий бутерброд, гарячу канапочку. Отож, дівчата, який вирок? Готували ви таку страву своїм діткам, або собі, або на сніданок швиденько, так, на швидку руч? Я хотіла додати, що таку страву, якщо безпосередньо спочатку готувати самі грінки, можна після їх приготування, думаю, так намастити дрібним таким дрібно натертим часником. Того також дуже масло, класний варіант, воно тоді такий чесниковий хлібчик буде. Чесникові, вони будуть такі ароматні і також корисними. А також діти мої безпосередньо люблять будь-які канапки, такі різноманітні страви, теплі чи такі ситні. Запивати водою, адже я їм кажу, що воду потрібно пити, адже вода дуже потрібна для здоров'я кожної людини, в тому числі так, і дітей. Так, воду пити постійно, водний баланс. Воно справді, як каже Василинка, воно дуже схоже на піцу, воно кольорове, а всі люблять зверху сирок, ковбаска. Це такий стандарт. Можете додавати щось інше. Ще хотіла подякувати за таку приємну зустріч, адже неодноразово ти, Мар'яно, мене запрошуєш на дегустацію твоїх таких смачних страв. Бажаю тобі і надалі готувати смачні страви, радувати, приємно смакувати ці страви в колі сім'ї, близьких, рідних і дивувати їх приємними такими сюрпризами. Дякую, Наталю, взаємно. А ти, Василенко, з чим любиш робити гарячі? Я люблю більше, щоб воно таке було вологе.
чимось перше намастити таким соусом, а потім дуже люблю, коли в бутерброді є помідорчики, він теж так зволожує його. Ну і салат я більше такий дієтичний, ну для мене якось корисніше. Тобто ти полюбляєш більше, ніж гаряче, а холодні з листям салату, так, з помідоркою. Ну, це більш корисніше, ніж це, ну але ж хто не грішить, правда, дівчата? Завжди хочеться щось такого не дуже корисного, але дуже смачненького, особливо нашим діткам. Тому готуйте, дівчата, і ви, і наші телеглядачі, готуйте. Я тобі теж дуже дякую за зустріч, що ти запросила мене сьогодні. Мені було дуже приємно посмакувати твої нові рецепти, нові страви. І бажаю тобі, щоб вони і надалі таки виходили смачні. Ой, дякую, дякую, дівчата. Ой, я вже вся рум'яна від тих компліментів. До нових зустрічей. Па-па. Па-па. Па-па.